Пан Валерій Бондик. Добрий вечір. Незабаром, ймовірно, до нас ще приєднається керівник партії «Союз лівих сил України» пан Максим Гольдарп. Якщо приєднається, ми бачимо, що, як звикли, в Києві корки. І... одним словом, вітаємо цих гостей і найближчим часом говоримо про таке. Нацкорпус зірвав презентацію Національної платформи примирення та єдності. Місія ООН закликає Україну ухвалити закон про виплату пенсій на непідконтрольних територіях. Декомунізація на Донбасі і в Криму після повернення цих територій буде поступовою. Націоналісти зірвали презентацію Національної платформи примирення, яку проводив радник секретаря РНБО Сергій Сивохо. Після його слів про те, що в Україні йде гібридна війна, одним зі способів ведення якої є ініціювання внутрішнього конфлікту і його підтримка з боку Російської Федерації, почалися сутички. Організатори конференції одразу оголосили про її завершення. Сивохо намагався покинути приміщення, але його почали штовхати, після чого він впав. Повне відео опублікувала «Страна.UA». Нагадаю, запуск Національної платформи для реінтеграції Донбасу мав відбутися ще в лютому місяці, однак його переносили через загострення в зоні бойових дій. Сергій Сивохо відзначав, що Національна платформа, цитую, «допоможе навести мости між людьми по обидва боки лінії дотику». Завершення цитати. Поліція затримала 15 учасників сутички. Дії представників Нацкорпусу кваліфікували як хуліганство. Після цих подій Сивохо написав на своїй сторінці у Фейсбуці, що декому мир не потрібен. Вони хочуть війни, бо війна – це бізнес та великі гроші. Радник секретаря РНБО також зазначив, що попри спротив, діалог триватиме. Отож, переходимо, панове, до обговорення. Пане Валерій, ви особисто знаєте пана Сергія і, власне, знаєте ситуацію, що, яка в нього була здоров'ям, що він ще досить донедавна він ходив з костилями. І, будь ласка, я вас не зупинятиму. Ще ваша рефлексія після цього відео? Важко коментувати, якщо, знаєте, таких цензурних слів не знаходиться. А ну, цю подію, ну, це прикра і дуже неприємна подія в зв'язку з тим, що Сергій презентував діалог. А який діалог, коли оцим людям, я думаю, що то вже була така провокація направлена, вузьконаправлена, це вже був, так би мовити, вони вмотивовані прийшли на провокацію. Який може бути діалог? Людина каже нормальні речі, каже про те, що повинно об'єднувати, повинно налаштовувати діалог з Донбасом, там ті ж наші українці, потрібен мир. Перш за все, він радник президента. Президент сказав, що курс на мир. Сивохо – його радник. Тобто, по суті, штовхнули не Сивохо, а штовхнули президента? Я вбачаю, що так може бути. Так може бути, аналогію провести. Сивохо не себе представляв як людину, як громадянина. Він радник все ж таки секретаря Ради національної безпеки і оборони, а не президента України. Ні, ну так, але коли президент в державному органі… Я мав на увазі курс, дякую за уточнення. Дійсно, він радник з РНБО. Але, знаєте, він презентував курс, і, до речі, в цій країні не вистачає тільки жодного. Вже всі очікують, коли буде практичні кроки на встановлення миру. І Сергій презентував платформу. Вона, до речі, і має таку назву – «За діалог, за примирення». Національна платформа посередництва і примирення, якщо я не помиляюсь, якось так вона була презентована. Можна подивитись, пошукати.
І замість діалогу відбувся такий жахливий випадок. Дякую. Пане Олексій, в цій ситуації, коли президент приходить з концепцією як президент миру, національна платформа – це його дітище, яке просто мав репрезентувати пан Сивохо, і зараз оці активісти, чи як їх назвати, вчинили такий рейвах. І, до речі, це, що мене заінтригувало, в 15 затриманих було знайдено, вилучено 5 табельних пістолетів. Тобто це пістолети з бойові, кожний мав по 2 обойми. Уявіть собі, якби, дехто каже, чому поліція не втручалася, а якби поліція та перша, яка так звана поліція діалога, втрутилася, уявіть, скільки небезпеки було б для учасників того прес-конференції. Ну, дивіться, по-перше, хочу сказати, що мені здається, те, що відбулося, це зайвий раз нам показує, чому наші співгромадяни на цих виборах, які були президентських, пізніше парламентських, вони не підтримували Петра Порошенка. І, по суті, ну, Порошенку там, да, лише партія його є в парламенті, а він як президент програв. Тому що українці втомились, переважно більшість українських громадян, від таких перформансів, грубо кажучи, коли якась агресивна меншість вважає, що вона вправі щось робити, незважаючи на те, що формально у самої держави є легітимне право сили, тобто тому що це не мирне зібрання, це не висловлення якихось власних мирних позицій. Да? Ми, по суті, бачимо, що це банальне рейдерство, бандитизм, і, мені здається, хуліганство, як ми, можливо, це називати. Ну, це ви дуже делікатно. Ви сказали, що втрата монополії на насильство. Монополія на застосування, не це на насильство, на застосування. Сили – це кінець держави. Ну, так я про це кажу. І саме проти цього голосували наші співгромадяни. Да? Коли, відповідно, я думаю, що ця ситуація, якщо, знаєте, ті, хто її організовував, думає, що вони від цього отримують якісь супервеликі дивіденди, я думаю, навпаки. Тобто, якщо це там були представники Нацкорпусу чи Свободи, то вони тільки себе додатково дискредитують. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, запитання. Віктор Дніпро, я хотів би сказати, що Руслан, ви це пройшли, коли ви на ефірі по якому-то каналу щось не то сказали, а то підхватився, і вас чи за вуха, чи що він там ухватив. Було. Вся Україна це бачила. А сьогодні вся Україна побачила, що Сівоха сказав не то, що їм треба по душі. І вся Україна побачила, хто у нас проти міра. Він толкнув, оце я то від, він толкнув не тільки Сівоху, він толкнув мене, вас, всі 73%, які за мір. Він толкнув СНБО, він поліцію, СБУ, прокуратуру. Вони оце, у нас тиранія меншинства. Оце кучка ходить і колоти всю Україну, розумієте? Проти правди. Хто що скаже, і починається оце мазня, розумієте? Герої. Дякуємо, дякуємо вас. Ну, в зв'язку з тим, що питання стосувалося, це не питання, а репліка стосувалася мене, я дійсно мушу підтвердити, що коли мене не один раз оточували, як я називаю, камуфляжні муфлони, камуфлони скорочено, і я розумію, що коли вони тебе питають, чи Крим, там, чи що, це їм не суть важно, що ти відповієш. Вони просто хочуть показати силу табуна над однією людиною. Все. Це просто дикість така, знаєте. Треба знати, що більшість з тих всіх активістів, вони походять з футбольних середовища футбольних фанатів. А ви знаєте, коли ті малолітки після футболу такі розігріті алкоголем, цими всіми ситуаціями, які вони бачили на футбольному полі, цими всіма адреналіновими емоціями, то вони деколи навіть і поліцейські машини громлять, а не кажучи вже про мирних журналістів чи так, як пацифістів. Але, пане Валерію, я от хотів би переадресувати трошки продовження цього питання від пана Олексія до вас. Чому саме влада, уже ніби поміна, так боїться закликів до миру? Може, дійсно сенс є в словах Сивохи, коли сказав, що оті всі камуфлони, це якраз вони борються, бо це хтось на тому заробляв великі гроші? Дуже доречне питання, але, на жаль, у мене немає відповіді. Чому? Тому що, ну, як кваліфікувати? Ну, перш за все, як от в римському праві постулат. Кому це вигідно? Кому? Я думаю, глядачі наші і ті, хто мають розум, вони вже мають відповідь на це питання. Кому це вигідно? Кому це ситуація нагнітання, бряцання оцею зброєю, кому це вигідно? Але влада, і це доречне зауваження, що влада повинна застосовувати санкцію. Будь-яка норма правова, вона має, крім там диспозиції, це вже з теорії права, вона має санкцію. Тоді право працює.
Право – це воля народу, яка описана в законі, постулатами. Тому санкції повинна приміняти. Дійсно, ця подія, вона вже має ознаки адміністративного порушення. Я думаю, якщо там, я читав в новинах, їх доставили в райвідділ, будуть складені протоколи, постанови адміністративні. На жаль, зараз немає вже, до речі, що і в судах якийсь безлад твориться. Колись було за неповагу до суду, можна суддям їх дати виписати ухвалу 15 днів арешту. Пане Валерію, а тепер я вам, пане Олексію, і глядачам мушу сказати, що в зв'язку з тим, що їм інкримінують просту адміністративку, дрібне хуліганство, це питання, да. Натомість... Власне, національний корпус, юристи національного у нас корпусу подали на СВОХУ статтю, ну, ви можете сміятися, бо тому що я теж подали заяву на те, щоб його притягнули за статтею 111 частина 1. Це державна зрада Україні. Уявіть собі абсурдні ситуації. Людина, от це просто аналогія, коли людина, яка виявляється за мир, то вона тоді для влади найбільший ворог. Можна скажу, Руслан, дивіться, я думаю, що насправді ця історія, ще раз підкреслюю, навіть це те, що вони направили в СБУ, це ще раз, зайвий раз нам говорить, що вони ще більше себе цим дискредитують. Тому що я впевнений, 100%, що СВОХО, він має підтримку президента України. Президент зараз має майдан. Але СБУ – це Баканов, теж президент. Так, звісно, але дивіться, заяву можна писати будь-хто. Знаєте, ну... Але вони зобов'язані в ЄРДР зареєструвати. Може і зареєструють, але навіть добре, що хай реєструють, хай подають, хай показують свою дурість. Але слідчої перспективи немає. Так я вам це кажу, це навіть добре. Хай такі речі, хай наші громадяни бачать. Наші громадяни бачать. Наші телефонний дзвіночок. Хто ви, звідки ви і ваше запитання? Добрий вечір, студія, пенсіонер Юрій з Краснодона. Я от сьогодні смотрел это безобразие, да? Вот. Пока Аваков, Геращенко при власти, а это провокаторы, уже все забыли про рюкзаки аваковские. Вот. И все хвалят, он провокацию делает. Вот в Санжарах сделал провокацию. Раз немножко ухватил, выпустил, но зато его хвалят все. И про Азов немножко. Вот. Я даже сейчас вот кричал бородатый, я освобождал, я воевал, я освобождал Мариуполь. Вот. Я помню, как в Мариуполь влетели они, захватили администрацию. Это же документально все показано. Когда люди пришли, они их расстреляли. Даже я помню первую жертву, это мужчина в белом свитере был. И мы тем более знаем, до сих пор мы братские могилы после них находим, где много людей. Все мы это знаем. Мы знаем, как они даже лифчики, нижнее белье воровали. Почта тогда работала в усиленном режиме. Київ, город-герой, вставайте, що ж ви допускаєте? Пане Юрій, я щиро вдячний вам. Нагадую, ми пропускаємо телефонні дзвінки з непідкоторої чужди. Людина має право, думку повинні знати, відповідальність юридична за дозвонюючим і за гостями студії. А зараз ми теж обговоримо оцей момент, чому досі немає заяви президента. З одного боку, зрозуміло, коли приїхала потім оця поліція швидкого реагування, і там... Вони скрутили тих всіх молодиків, активістів, вилучили зброю. Зараз, до речі, відбувається пікетування в цей час Печерського райвідділу поліції. Там відбувається судовий досі, процес. Та, там, де судять, здається, з 15... Ну, не райвідділ, а суд, мабуть. 6. Ну, там суд і... Там складаються адмінматеріали в райвідділ, а потім суд приймає рішення. Давайте вам тоді якраз це запитання. Чи вірите ви в судову перспективу? Ну, відповідно до заяви повідомлення про злочин, що вони там зробили, я вірю, що немає ні слідчої, ні судової перспективи. Вони тим самим дійсно хочуть якісь дивіденди нульові зібрати, що нібито вони відреагували, подали заяву. Але розумний слідчий, він зразу відмовить. Пане Валерію, через таку саму заяву, одного такого самого, перепрошую, активіста, я 524 дні провів в тюрмі. Поки мене не виправдали. Знаю, Руслан, ну то ви взагалі людина відома, ви правозахисник. Ні, я просто як приклад кажу, що з таких заяв в форматі НКВД 37-го року формується якраз потім склад злочину, суб'єкт, об'єкт. Ну так, причина наслідки, зв'язок. Я вибачаюсь, у нас є ще телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка, не мовчіть. Добрый вечер, там мне просто задержка по сигналу, поэтому я продолжал пока в телефоне быстрее, чем... Будь ласка, запитание ваше.
А, я хотел сказать, что прежде чем говорить о мире, надо разобраться, с кем у нас война. Дякую. Коротко і влучно. Ну, власне, пан президент, коли сказав, що це затяжний конфлікт, він вже таким чином поставив на крайню хвилю обурення так звану партію війни. Образно ми називаємо це всі різні партії, які, називаємо їх так, антиукраїнські, бо тому що українські партії, проукраїнські партії, це які хочуть миру, так, які хочуть, щоб Донбас і повернувся Крим повернулися, це всім зрозуміло. Антиукраїнські партії, це ті, які хочуть воювати, і ті, які хочуть, щоб Донбас і Крим вже ніколи до України не повернулися. Дивіться, я так хочу сказати, да, я в продовження, Руслан, те, що ви сказали, згадайте, Зеленський говорив, що добре, ми це не почали, але нам це закінчити. Да? Тобто це теж є показник такої певної спроби обрання і повернення суб'єктності. В цілому, ще раз скажу, на мою думку, ця ситуація, вона ще раз показує, що процес миру, він все ж таки близький. Я не думаю, що у ці групи такі б речі робили, якби вони, скажімо так, вважали, що це не має жодного значення, що презентація оцих різних треків в контексті національної платформи примирення, що це так просто, знаєте, для декларації. Тобто спроби зірвати, це якраз показник того, що вони розуміють, що в цьому питанні, скажімо, а може банальна безкарність? Безкарність, але і питання скресло. Чому? Тому що, дивіться, тут є певне співпадіння. З одного боку, ми з вами чуємо, от вчора була, наприклад, зустріч у Мінську, да, пана Єрмака і пана Козака, і ми знаємо, що є домовленість продовжити обміни. Про Мінськ поговоримо далі. Але це важливо. Да? Тобто була ця зустріч, і плюс зараз є оці таємничі, так звана консультативна рада, що це таке, да, нібито буде створена нова структура, яка має саме займатися політичною частиною Мінська. Помітьте, от саме на цьому фоні ми бачимо подібне загострення, да? Коли хоч потрошку, але певний поступ в контексті Донбасу є присутній. Вектор на зрив. Да. Дякуємо. Ідемо далі. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак хоче надати новий імпульс переговорам щодо Донбасу. Саме тому він напередодні був у Мінську і брав участь в зустрічі контактної групи. Про це пише видання РБК «Україна». Зокрема, у коментарі журналістам Єрмак пояснив, що його основним завданням є забезпечення максимально ефективної роботи президента. І в його сферу входять внутрішні і зовнішньополітичні напрямки. Цитую, тому, як і раніше, я представляю Україну у переговорах в нормандському форматі в якості дипломатичного радника Володимира Зеленського, пояснив Андрій Єрмак. На зустрічі у Мінську в середу сторони домовилися відкрити нові КПВВ в Золотому і Щасті Луганської області. А протягом тижня повинні визначити нові ділянки розведення сил на лінії зіткнення. Про це після зустрічі розповів заступник глави адміністрації президента Росії Дмитро Козак. Договорились в течение недели максимально сконцентрироваться на том, чтобы определить всех лиц, которые подлежат взаимному освобождению. Договорились о необходимости поиска новых компромиссных участков с точки зрения безопасности сторон по разведению сил и средств. А также договорились о новых механизмах взаимодействия сторон по нахождению политических решений урегулирования конфликта. Это последнее чрезвычайно важно, потому что мы считаем, это назвал последним, так сказать, считаем, что это важнейший элемент урегулирования. Без принятия принципиальных решений по вариантам урегулирования конфликта мы не сможем сильно продвинуться в гуманитарных вопросах, в вопросах безопасности и в экономических вопросах. Такой механизм предварительно принципиально согласован, и я очень надеюсь, что мы на следующем заседании контактной группы примем окончательное решение по механизму диалога сторон конфликта по его урегулированию. Отже, пан Дмитро Козак, це, до речі, наш колишній земляк, родом з Кіровоградщини, він теж сказав про так звані консультативні групи. Пан Якубін про них сказав, він сказав. Як ви думаєте, що це за консультативні групи і який у них юридичний статус? Ну, я так вважаю, на мою власну думку, що це таке об'єднання експертів по напрямкам. І консультативні групи, вони готують документи, готують, у всякому випадку, проекти. І їх будуть вже перші особи держави будуть розглядати. І все це потім відбувається в підписанні якихось меморандумів, договорів і таке інше.
Тому то консультативний груп по напрямкам. Так, да, я вважаю, що це по напрямкам. Там полонені, утримані, по категоріям. І я думаю, що це корисно. У всякому випадку видно, що йде діалог. Тепер стосовно ще невеличке питання, там теж звучало про, ймовірно, нові там КПВВ в Золотому і в Щасті. Чи вірите ви, особливо в тому, що зараз нас, по суті, на найближчі кілька місяців країн, не тільки наша країна, а й більшість країн світу будуть паралізовані пандемією коронавірусу? І під цим кутом, чи є сенс відкривати нові, коли і ті три четверті закриті? Ну, сенс є відкривати. Ви ж пам'ятаєте, коли за цього вже президента Володимира Зеленського відбудували міст на Щасті, він був дуже корисний, тому що тримати людей в резерваціях – це злочин. І люди, відповідно до конвенції, мають право вільного пересування. Пенсіонери, вони ж українці, вони ж переїжджають на територію України завдяки тому, що ці недолугі закони приймали, що пенсіонер повинен відмічатися. І луганські, донецькі пенсіонери, вони перебувають на території материкової України, вони відмічаються, для того, щоб отримати пенсію. Тому я вважаю, КПВ повинні. Ми не повинні ізолювати людей, які там. Хай буде більше цих КПВ. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Да, добрый вечер, пане Кацаба, гости студии, добрый вечер. Это Краматорск. Ну вот, ребята, странная какая-то ситуация. Я уже 6 лет слышу вот эти песни Данаи. Кстати, сейчас звучит в вашем эфире. Послушайте меня, пожалуйста, внимательно, вы толерантный и вежливый. Вот смотрите, 6 лет войны. Некоторые говорят, что нет присутствия войск российской на Донбассе. Но это ваше зрение, это кто хочет видеть, кто хочет не видеть. Я лично вижу. Я знаю, кто брал Славянск, все нормально. Дальше идем. Почему Сивоха собирает в Киеве какие-то вот шабаши. Пожалуйста, город Донецк, свободно, заезжайте и там разговаривайте с людьми. Тот же пан, представитель МВД Аваков, который там раскричался, что там будут посты, будут контроли. Пожалуйста, все в Донецк. Не надо сидеть в Киеве, рассказывать мне, что земля имеет форму чемодана. Понимаете? Это обращаюсь к тем, кто не видит российских войск. Таким, как пан Сивоха и им подобные. Пожалуйста. Дякую. Город свободен. Дякую. Вас примут и будут с вами разговаривать. Дякую. Не надо сидеть в Киеве, толчать точку эту. Будьте здоровы. Дякую. Пане Олексію, ну давайте таким чином. Я розумію мотивацію цього чоловіка, пана з Краматорська, бо, наприклад, ми бачили, як, наприклад, Ердоган, коли втратив 40 своїх вояків, просто-напросто напряму поїхав до Путіна, без всяких тих посередників, домовився, і, по суті, вони зупинили ймовірний початок Третьої світової війни. Так само Трамп в обхід всяких там Рад безпеки ООН просто дав команду, в Катарі зустрілися з Талібаном напряму, і то, що вони їх 20 років називали там такими останніми словами, Бен Ладен і тому подібне, все одно вони домовилися. Чому Зеленський дійсно, і в тому числі Сивоха, як чиновник, як це, по суті, теж державний чиновник, він є радником Олексія Данілова, маю на увазі керівника РНБО, чому би їм не спробувати? Секретаря РНБО. Чому він дійсно не спробувати? Невже їх постріляють, коли всі хочуть ж миру, і там, і тут, ну, вже втомилися бути розмінною монетою в цих ігрищах між Росією і Сполученими Штатами Америки? Знаєте, я думаю, що, по-перше, якщо говорити про цю історію, мені здається, все ж таки Володимир Зеленський розуміє важливість діалогу з Росією і з Володимиром Путіним. Тому що, знаєте, свого часу у нас лише опозиційні політики, Юрій Бойко, наприклад, говорили, що треба вести прямий діалог з Росією. Да? Але минулого літа Володимир Зеленський наважився на це. І він почав вести прямий діалог. І то це була конкуренція більше з Медведчуком і з Бойком, ніж... Але наважився, погодьтесь, да? Так. І завдяки цьому, хоча йому радило МЗС не говорити, але він почав говорити, відбулися обміни, у нас почалися, відбулася перша зустріч в нормандському форматі за 3 роки, повернення людей, моряків, кораблів. Тому, якщо ми навіть читаємо останнє інтерв'ю Guardian, The Guardian, яке дав Володимир Зеленський, то там так само він говорить про те, що він вважає, що розмовляти з Путіним потрібно, і він готовий це робити. Тобто я вважаю, що цей нюанс є присутній. І більш того, сам факт того, що почалася активізація цього контакту Козак і Єрмак, говорить, що на ще трохи нижчому рівні все ж таки цей процес йде. Да, як такий, що вони готують зустрічі на вищому рівні. Да. Чому Зеленський, наприклад, одразу після цих обстрілів не їде там в Росію або не робить якихось таких алармійських заяв? Ну, я це розумію тим, що він все ж таки намагається, знаєте, виходити з позиції, що якщо ми хочемо досягнути, в тому числі з Росією, скажімо так, стійкого контакту, ми маємо дбати про своє обличчя, але й про російське обличчя. Я розумію, що, можливо, наші, ну, в Україні це питання не дуже популярне. Але збереження облич – це теж дуже важлива річ. Олексію, при всій повазі, але якщо би навіть
Якщо б ми навіть припустили, що там є оцей такий пропагандистський тренд, оцей є майно день перемоги, дехто каже побідобєсі. Але для чого такі радикальні заяви казати, давати команду Пристайкові, що він казав, що в жодному разі ми... Мені здається, що це була особиста думка пана Пристайка, тому що помітьте, де опинився пан Пристайко зараз? Він знову при владі. Але на якій посаді? Віце-прем'єр. По євроінтеграції. Тобто він вже не міністр закордонних справ. Це була його особиста думка. І це, до речі, нагадує, взагалі, помітьте, от, мені здається, стратегію команди Зеленського. Вони часто закидають різні меседжі і дивляться на реакції різних аудиторій. Але я, якщо для того, щоб зрозуміти Зеленський, Зеленського я б радив би дивитись на те, що він робить. Дякую. На цей телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Добрый вечер, Руслан, Андрей, Киев вас беспокоит. Скажите, пожалуйста, вот вы три умных человека, вам вопрос. 7-й год идут переговоры. Ваше видение, когда переговоры могут закончиться успешно? Пора же с этим делом заканчивать, уже заканчивать войну, этот мордобой. Спасибо за ответ. Дякую. Ну, я телеведучий, я не маю права свою точку зору казати, але гості, ви говорите сповна. Будь ласка, якщо акцентувати на ну так більш лапідарно, там, 1, 2, 3, тобто ви вже маєте... Він дуже доречно, наш громадянин, дуже доречно ставить питання, коли? Ну, ні, він сказав, як? Кроки. Ми знаємо і теоретично, і практично будь-яка війна, вона закінчується миром. Але мир роблять на переговорах. 6 років, вже більше 15 тисяч загиблих, повинні бути переговори. І те, що зараз робиться, це крок за кроком. Да, вони не важкі, ці кроки, але переговори повинні бути. І навіть попередній дозвонець казав, що виїжджати. Від Кля ми знаємо, може ця презентація платформи була сьогодні тут, а далі було заплановано зустрічі і вже ближче до Донецька, до Луганська і таке інше. В Слав'янську, наскільки я так пам'ятаю, Сергій казав, що і в Слав'янськ буде поїздка з цією платформою національного примирення і посередництва. Але ви ж бачите, як не дали навіть презентувати це все. Дякую, зрозуміло, пан Олексій, бо у нас зараз телефонний дзвінок на лінії. Якщо можна, давайте ми спочатку дамо глядачу, можливо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір, це Віктор з Хертівщини. Я, Руслан, що хотів сказати про війну. Вона почалася ще до анексії Криму, і якщо навіть завтра Путін із Зеленським підпишуть мир, вона не закінчиться. Це я хотів би, щоб ви зрозуміли. Війна йде не за територію, а за уми граждан. Це друге. І все дозволеності, на що ти сказати. Вона потрібна як профілактична просвітительна програма, щоб потім ми без всяких сумнений всі розуміли, що ліве і праве убіждення нуждаються в медицинському ліченні. От і все. Дякую, дякую. Ну, в нас аполітичні у нас сьогодні експерти. Пане Олексію, будь ласка, стосовно того, якраз, які кроки, от відповідь попереднього. Дивіться, які кроки? Я думаю, що зараз є одна часова лінія, вона пов'язана з місцевими виборами. Тобто, наскільки я розумію, є зараз спроба цей процес пришвидшити або перезавантажити для того, щоб місцеві вибори на території Великої України і на непідконтрольних територіях співпали. Це, тобто, в цьому році це є така певна можливість. Ви підтримували би таку тенденцію? Я підтримую. Я вважаю, що, ну, знову таки, ми маємо, знаєте, як колись казав Арістотель, війна – це провал політики. Я погоджуюсь з таким. Як ви уявляєте зустріч, скажімо, депутатів місцевих рівень, наприклад, обласної ради Донецької, вже новообраної з тої частини підконтрольної тимчасово в Україні, і депутатів, якщо когось з цих хлопців виберуть, там, до речі, нападав на Сивоху колишній кандидат депутати від Свободи. Ну, дивіться, а хіба там якісь інші люди, хіба у них там 10 рук, 10 облич, не знаю, інші, ну, тобто вони якось... Ну, ви ж розумієте, кого виберуть? Виберуть, яких на слуху? Які, дивіться, яких виберуть, таких і виберуть. Це ж демократія. Тобто, ми маємо все ж таки, знаєте, коли ми наперед вважаємо, що от ми будемо говорити, яких вони мають обрати, лише після того ми готові з ними говорити і так далі, ну, це не демократія. Давайте чесно сказати, це означає, що ми відмовляємось від діалогу. От і все. Діалог ведеться тоді, коли ми визнаємо право іншої сторони бути іншою стороною. Ну, а як інакше може бути? Це ж представницький мандат. Ні, я з вами погоджуюся. Так само, як і парламент. Але я спеціально ставлю таке зв'язку з тим, що у вас тут спільна точка зору, і я мушу включати так званий режим адвоката диявола. Так, так, бо тому що треба показати спектр думок. Бо дійсно, я, наприклад, підозріваю, що є люди, коли в мене такий один депутат, колишній від Свободи, мене запросили у Львів на ток-шоу, а він каже, я не хочу миру.
Я хочу перемоги. Я йому кажу, слухай, чувак, ти за 1100 кілометрів від зони бойових дій. Тут у Львові в м'якому фотелі собі сидиш, сидиш, перемоги. Ти йди на фронт. Для чого змінюється деколи кілька назв або так звані реорганізації, ліквідації? Це для того, щоб, скажімо так, при свої люди зайшли. Ну, може, ну, можливо, як для команди. Да, оптимізація людина... якась відбулася, так, може. Так, можливо, це і добре, бо інакше, як це, інакше буде саботаж на такому нижньому рівні. Але, пане Валерію, скажіть, будь ласка, от не як експерт, а просто як українець, на вашу думку, де ви бачите взагалі якусь ефективність, чи взагалі, чим займається це міністерство? Ну, перш за все, відповідно до Конституції, міністерство – це провідник політики державної. Якщо міністр відповідає за конкретні речі, і він повинен готувати всі документи, і потім на, він член Кабінету міністрів, і Кабінет міністрів в результаті приймає нормативний акт. Тобто постанова уряду відповідно до компетенції той, який міністр подав, запропонував цей акт. Я нагадаю, Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тобто, вони хоча б мали би мати мандат, щоб їздити туди-сюди, бути такими представниками дипломатії такої внутрішньої. Пане Руслан, не погоджуюсь. А якщо якийсь інвестор має, має хист для того, щоб відбудувати, для того, щоб, до речі, займатися розмінуванням, давати опит, досвід Хорватії тієї ж. Там були тендери об'явлені під егідою ООН, коли і приватні фірми, і військові фірми займалися розмінуванням. І тому, до сих пір не розмінували. І до сих пір, ну, тому що карти вже мінних полей, як це називається, втратили, немає, так, да, втратили. Але ж повинні бути карти. І, тобто, залучати інвестиції, залучати інвесторів, залучати наш бізнес. Реінтеграція – це ж в самому слові наслідки того, що м'яко економічно входили. Це ж наша територія. Почули. Пане Олексію, я тоді так більш так гостріше поставлю питання. А якби на якби отак взяти і двома дошками навхрест забити двері цього міністерства, чи зрозуміли би українці з тої і з тої сторони, що такого міністерства трагедія не відбулося? Ну, я думаю, що знову таки це міністерство таки справді має показати свою роботу. Да? Але поки що, якщо говорити навіть про саме переформатування, я, скажімо так, вважаю, що це добре, що це велике суперміністерство, яке було спроба створити з ветера міністерство щодо міністерства ветеранів і тимчасово окупованих територій, що воно знову розділюється. І більш того, в назві міністерства, на відміну від попереднього, навіть поза попереднього уряду, з'являється слово реінтеграція. Тому що я нагадаю, що раніше оце мікроміністерство, воно називалось Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб без реінтеграції. Тепер в назві з'являється слово реінтеграція. Да, тобто акцент. Тобто це вже, до речі, дещо відмінна позиція, да, ніж Мінтот. Угу. А тобто виходить, що вже є акцент на тому, що спершу реінтеграція. Погодьтесь, да? Тобто це важлива річ. І другий нюанс, чим би воно насправді мало б займатися, справді, по-перше, є невирішені питання з внутрішньопереміщених осіб. І у нас їх 1,5 мільйона. Це, до речі, теж до питання цього міністерства. По-друге, це справді питання соціально-економічні, які є на Донбасі. Тобто це міністерство, як мінімум, воно могло б надавати сигнали про потреби, які є на Донбасі, в центральний орган виконавчої влади, я маю на увазі, в Кабінет міністрів. Я от стільки спілкуюся з цими нещасними втікачами від війни, біженцями, як щось кажуть, тимчасово переміщені особи, а по суті це біженці. І що я ще ні одного не знав, кого там працевлаштували чи допомогли з квартирою. Я скажу одну річ. От я мав, ну, скажімо так, контакти з минулим, позаминулим міністерством, і ми, хоча там було достатньо суперечливе міністерство, ми знаємо, хто там були заступники, але вдалося тоді з ними домовитись, і, наприклад, в КПІ є зараз спеціальна магістерська програма, яка називається «Магістерська програма щодо врегулювання конфліктів та медіації», яка готує студентів, конфліктологів, які потім мають працювати, в тому числі, на Донбасі. Тобто, незважаючи на всю суперечність, але я думаю, що навіть хоча б одна програма, і там навчаються в тому числі внутрішні люди з Донбасу. Якщо це так, то це вже не задурно. Я про це кажу. Бо я коли побачив, що позавчора, коли Криклія, нового міністра інфраструктури, оце повели С-14 Джека Карась на вокзал ЖД, і це був... Гаразд, ми йдемо. Ні, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямо в ефірі. Я можу говорити? Так, будь ласка, ми вас чекаємо. Добрий вечір, це Анатолій з Херсонщини. От, а вам не кажеться, що дивіться, як включиш який-небудь канал, і оце все балакають.
Крым, Донбасс, Крым, Донбасс. Не кажется вам, что ничего там дела не будет? Пока Путин не хочет, никто его не отвоює, никто не забере, ніякого Крыма не бачить, ничего. Потому что этот Путин, он, как кажется, беспокоится за свое государство. И чего Крыма немає? Потому что он не хочет, чтобы НАТО под боком стояло. И пока он будет этого хотеть, никто Крым не отдаст. Дякую. Пан Валерій, складне питання. Я це називаю дзвінком вічі, тому що ми знаємо, як би на нього не відповідали, а треба так відповідати, щоб ми не мали потім санкції з боку Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Але ви як фахівець юридичного права, будь ласка, як, на вашу думку, під кутом геополітики, коли вже, по суті, ми вже бачимо, що там, де ще питання Донбасу обговорюється, то Крим взагалі виведений за рамки всіх майже переговорів? Є етапи. І відповідно до законів формальної логіки, якщо є проблема, перш за все, в громадянському суспільстві, в правовому суспільстві, що ми повинні робити? Обговорювати, а не замовчувати проблеми. Тому чоловік вже втомився до обговорення, він спеціально подзвонив. Але другого демократичного виходу немає. Є проблема, ми повинні реагувати на проблему, навіть заходами телебачення, незалежної преси та інше. Є проблема, її повинна ставити, обговорити і досягати якоїсь мети. Ми говоримо, я кожен день в цій студії, кожен вечір, по дві години. І вас слухають? Ті, хто приймають рішення, слухають, роблять висновки. Людина вже втомилася, чуєте, він каже, що ви говорите? Вона так щиро каже, це людині треба було набрати телефон, піпи. Ну, це її дійсно болить. Розумію. І, знаєте, це громадянська позиція, вона нормальна. У людини болить, вона нерівнодушна людина. В неї болить, в неї дійсно болить. І він, до речі, джерело влади, хто? Народ. Він каже, він адресує своє питання, а ми навіть можемо його переадресувати і створити такий вектор до можновладців. Ви бачите, яка проблема? Люди не мовчать. Дякую. Ми ретранслюємо те, що кажуть люди. Я сьогодні спілкувався з своєю адвокатесою Тетяною Миколаївною Монтян. І, власне, вона зараз в Німеччині. І вона там рятується від астми, бо там в неї подразник на пилок берези. І вона показала мені карту, яка є в всіх школах географії. Там, де Крим, Росія. Чому з Меркель тоді... Та нехай би МЗС, воно ж упражняється в таких от різних таких глупих позовах. Гра з картою. Ну, я знову дублюю те саме питання. А може Крим взагалі, чому, на вашу думку, виведений Крим за рамки переговорів? Ну, тому що це інша ситуація. Давайте почнемо з того, що все ж таки на Донбасі стріляються. В Криму не стріляються. Навіть, давайте, просто візьмемо банально. Якби там дійсно була Росія, то там би теж не стріляли. Я так зрозумів вашу логіку. Ні, дивіться, просто банально. На Донбасі є конфлікт, це називається міжнародна термінологія, з низькою інтенсивністю. Він є. А в Криму стрільби немає. Тому я вважаю, що спершу справді ми маємо займатися Донбасом, для того, щоб там не було конфлікту з низькою інтенсивністю. А питання Криму, воно нібито подаль знаходиться, ну, знову-таки, з зрозумілих причин. Тому що Донбас, ну, давайте чесно говорить, болить більше всім нам. І вартує набагато більше людських життів, мабуть. Крим – це ж Україна. Звісно, це Крим – це Україна. І, знову-таки, якщо ми навіть говоримо про міжнародні нюанси, але, дивіться, так само, як колись було щодо Прибалтики, да, дуже часто західні країни, вони розуміють, що є одна ситуація де-факто, є інша ситуація де-юре. Я, наприклад, хочу сказати теж про Німеччину. Дуже цікава річ, що я спостерігав в Берлінському музеї на музейному півострові. Там є набір цінностей з Криму, так звана боспорська корона. Ну, тобто, після розкопок там представлений в музеї. І там написано просто «Крим». Без будь-яких ознак, до кому він належить. Не дратували. Да, просто писано «Крим». Це така німецька... Для Європи не можна ці питання. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, прямому ефірі. Суто наше питання, да, для Європи. Будь ласка, не мовчіть. Добрий вечір. Це Константин, Київ. Будь ласка. Я вважаю, що необхідно всі усилля зараз направити для того, щоб сформувати, спасти українську державність. Потому что идет процесс очень сложный и очень страшный для государственности Украины. По сути, сейчас складывается так, что необходимо, значит, изменить политический и, значит, и идеологический фон Украины. Потому что дальше по дороге национальных
национального какого-то обособления, национализма, Украина продолжать двигаться не может. Значит, необходимо сохранить интеграцию в условиях хозяйственных отношений, союзных, которые были в Советском Союзе. Вернуть Донбасс. Дякую. Я дякую вам. Але ви розумієте, справа в тім, що ну, це можна було би говорити, якби не було, скажімо, такого феномену, як Брексіт. То коли ніби будь-які України об'єднуються, потім гоп і розсварюються. А ми йдемо далі. Україні варто законодавчо забезпечити виплату пенсії тим, хто проживає на непідконтрольній території Донбасу. Таке рішення мають ухвалити оновлений уряд і оновлена Верховна Рада. Про це сьогодні сказала голова моніторної місії ООН з прав людини в Україні Матільда Богнер. Вона вважає, що таким чином Київ забезпечить права своїх же громадян. Також пані Богнер відзначила, що місія ООН фіксує порушення режиму припинення вогню на Донбасі з обох боків лінії розмежування. За її словами, ситуація з безпекою в зоні конфлікту залишається нестабільною. Ви орієнтуєтесь в цій ситуації, як вони тут делікатно назвали, по-європейськи нестабільною. Але на вашу думку, коли в Україні цьогоріч не забито в державний бюджет взагалі пенсії, людям з українськими паспортами, які на тимчасово непідконтрольній території, які, можливо, навіть заробили пенсію ще до створення незалежної України. Так. Це теж політика. Політика держави відносно до пенсіонерів. Це ж наші громадяни, і дійсно вони ж працювали, це ж їх стаж, професійний стаж, страховий стаж, до речі, який забезпечується пенсійним фондом. І держава повинна дбати за своїх пенсіонерів. Це будь-яка держава, воно робить тільки честь цієї держави, де пенсіонери не живуть так, не такий прошарок, який люмпінізується. Це дійсно пенсіонери, це в державі повинні бути самою захищеною категорією. До речі, всі ми згодом будемо пенсіонерами. І пенсійна політика, я вважаю, що це політика, і вона повинна бути основною, тому що держава – це соціальні гарантії держави. Україна є за конституцією соціальною державою. Соціальна держава, соціальна правова держава. Ну, але так, бачите, ми декларуємо, так. Людині пояснити важко, коли в конституція гарантує соціальну державу, так, соціальні гарантії, дає гарантії безкоштовно, наприклад, медичне обслуговування, освіта безкоштовна. У нас є телефонний дзвіночок, згодом продовжимо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Я звоню из Харькова, меня зовут Александр. У меня такой вопрос риторический к гостям. Но это вопрос актуальный, очень болезненный. Вот мы говорим, реинтеграция Донбасса, вернуть людей, завоевать умы. Уже 6 лет война, будет 7. При Зеленском наверняка не будет мира. Скажите, пожалуйста, даже если предположить, что они заключили мир, и мы хотим, чтобы они были в составе Украины, каким образом донецкие граждане будут жить в мире и согласии с националистами, которые у нас 6 лет безнаказанно творят, что хотят? Не получится ли, что будет резня в очень широком масштабе, и что будет еще очень много жертв? Спасибо. Дякую. І донецькі громадяни, і націоналісти, вони всі мають українські паспорти. Прошу якраз толерантно відзиватися, бо тому що часто влада використовує це знеособно, типу, щоб, а тоді їх не шкода. Тим більше, я мушу вам відзначити, я сам з Галичини, і я чітко знаю, по теорії націоналізму, любов до свого – це націоналізм, це державотворчий чинник, а ненависть до чужого – це є нацизм. Да, я просто хотів сказати, от в продовження із приводу пенсії теж, дивіться, справді, це, якщо ми говоримо про питання пенсії, це просто банальне відновлення прав людей, наших громадян, які живуть на Донбасі. Я теж здивований, що до цього часу це рішення не приймається. Я бачу відповідь, чому це так і не відбувається, в тому числі, як це не парадоксально, через неоліберальну політику економічну, яка ведеться в цілому в нашій країні. Тобто це спроба банально економити на наших громадян. Тому що я чув різні цифри, які потрібно виплатити за ці роки людям, які, наприклад, не отримували пенсії, але мешкають на Донбасі. Навіть чув цифру до так, підрахунок до 60 мільярдів гривень. Це велика сума. Я розумію, що це велика сума. Але це гроші тих людей. Можна частина... чекати, коли пенсіонери... Дивіться, частина... От, я про це хотів. Частина з них вже померла.
І теж є відкрите питання, кому тепер належать ці гроші. Тому що, по суті, це ми можемо це, знаєте, розуміти як певну власність цих людей. Да? Тому що вони вже вони напрацювали так і є, на ці це гроші. Пенсійний фонд, да? Да, тобто це їх певна власність. Це не заплатня, це да, пенсія. Тобто, да, вже... тобто, тим паче, що у нас є випадки, коли люди, які їдуть за межі країни, а вони ну, в якусь іншу країну, вони ж отримують пенсію. Отримують пенсію. Наприклад, в мене на Галичині людей взагалі такого працездатного віку майже немає. Всі або в Італії, або в Польщі, але при цьому отримують пенсію. Але карточка пенсії є, хтось отримує, банкомат підійшов. А чому там не можна ввести банкомати? Ну, дивіться, але знову таки, це знову, от я про це кажу: інтернет-банкінг, банкомати. Тобто про це якраз треба думати. Да? І про те, щоб була оця верифікація цих людей, вона багато не зараз раз на два місяці, здається, зробити там раз на півроку, на два роки, на один рік. Ну тобто, щоб людям було, скажімо так, зручно цим речам користуватися. Пане Валерію, ми з вами знаємо, що на КПВВ часто затримують СБУ, там поліція, напевно, що СБУ, так званих типу. Людей, які перевозять пенсії, тобто з карточками їдуть, тобто вони, по суті, допомагають пенсіонерам, які знерухомлені або ну, не мають можливості поїхати за певний відсоток, таким чином зняти з карточки їхню зароблену ними пенсію і привезти туди в так званий ЛНР чи в ДНР, так? Ну, взагалі... Їх тут називають, що це так звані конвертаційні центри. Дика ситуація, тому що дійсно людина свою пенсію заробила власним трудовим стажем. Але от я погоджуюсь, уряд, те, що вже канув літо, що вже він пішов, вони будь-які кроки робили, щоб мінімізувати. Тобто є захищена стаття, пенсійний фонд. Вони економили на того, щоб не платити. Внаслідок чого? Ви не приймали рішення розвивати економіку, базис, так. А навпаки, за счет цих людей бідних, щоб не платити. Ну, це хибний шлях для уряду, так, того, що вже пішов. Ну, тобто, в цілому це піднімає питання ширше. Дивіться, от пенсія, але є ще питання, наприклад, взагалі економічного розвитку. У нас, по суті, от нас дуже люблять розповідати про міжнародних інвесторів, зовнішніх інвесторів, але ми бачимо, що вони не йдуть в Україну. Не йдуть. Тобто, навпаки, якщо ми хочемо, щоб було нормальне пенсійне забезпечення, соціальна держава, ми маємо думати про розвиток вітчизняних інвесторів. Да? У нас ж є такі компанії. Внутрішніх, так. Да, внутрішніх, навіть умовно, там МХП, Нова Пошта, Крюківський завод, коли президент був і говорить, ми будемо замовляти оці 90 вагонів. Оце всі речі, які взагалі мають бути системні. Системна модель. Той, хто 100 або 200 мільйонів приносив в нашу країну з внутрішніх інвесторів, вони мають справді отримати якісь пільги, але завдяки цьому ми зрештою будемо отримати робочі місця, надходження до бюджету податки, і податки, і відрахування до пенсійного фонду. Дякую, ви просто сказали слово інвестиція, інвестор. В час, коли така ситуація в Україні, один раз якось був я на такій, можна сказати, п'янці з одним дуже впливовим чиновником, він сказав, що 100% так званих інвестицій – це... Ті, хто перед працює тим, з Італією, вкрали так. гроші, і так. потім заводять, сподіваючись на пільговий режим їхніх. Ну, тому треба, але ж заводять сюди. Дивіться, тому треба робити, для, щоб це було в чисто, щоб це були українські інвестиції від українських підприємств сюди ж. І тоді ми будемо, ну, скажімо так, розуміти, а не знаєте, намагатися зіграти в таку гру, що це іноземні інвестиції, хоча насправді це не іноземні Дякую. Інвестиції. Ми йдемо далі. Після повернення Криму та Донбасу декомунізація на цих територіях має відбуватися поступово. Про це в інтерв'ю «Інтерфакс Україна» розповів директор Українського інституту національної пам'яті Антон Дробович. Він каже, що зараз активно обговорюють проекти перехідного правосуддя для регіонів, які будуть інтегровані назад після деокупації. Так само поступово має відбуватися і впровадження закону про декомунізацію на цих територіях. Найвідвертіші елементи комуністичної пропаганди потрібно буде вилучити з публічного простору, але це має відбуватися цивілізовано, зрозуміло і правильно проговорено суспільством, наголосив пан Дробович. Знову ми колотимося, чому зараз навіть цей закон про декомунізацію забувають, що закон був про декомунізацію і денацифікацію. Коли в центрі Києва зигують молодики, то їх ніхто не карає. А тут комусь пам'ятник, який більшість, 90% молоді навіть не знають, кому цей пам'ятник, але його заїдає, бо він під тим пам'ятником призначив дівчині здибанку, перепрошую. Ну так. Знаєте, історичний досвід, він нас вчить чому? Сама в цьому країні розвинута політика правова – це в Німеччині. В них вже, відповідно до фашизму і нацизму, в них вже вакцина проти нацизму. Там ніхто не зигує. Там навіть появлення в публічному просторі на футбольному матчі і таке інше, вибачте, з цими зігами і таке інше, це заборонено законом.
От вакцина правова в Німеччині. Вони калькували цей закон в Німеччині. А у нас навпаки. Так, вони калькували, але розвиток закону, він складається в тому числі і судовою практикою. Осудили якогось пенсіонера за те, що він з червоним прапором вийшов. Є карна справа була, довели до вироку суду. Ну, добре, що не дали там реальну міру покарання. Але щось я ще не бачив у тих от фанатів футбольних, які там зігували з цими, потім устраювали бійки. Оце є наслідки того, що Семен Лузман, відомий психіатр, каже, хворе суспільство, психічно хворе суспільство. Пане Олексію, До речі, вибачаюсь, Руслан, і сьогодні там на цьому заході, хто Сергію Сівохову тортурам піддавав, а я мушу сказати, що це так. Вони ж там з зігами були, вони ж там татуювані такі інші. Ну, там я бачив зрозумів. Щось таке. Гаразд, пане Олексію, от я свій досвід, кілька років тому я був у Швеції, і там, здається, Норчопінгу у місті, площа. І там от це їхній це Карл XII, який для по суті знекровив Швецію, тому що при ньому загинуло втрати були половина чоловічого населення і третина жіночого. Ну це по суті країна була пустеля. Що вони наших полонених козаків захопили, то вони там були головами сільрад, типу як по-нашому, бо тому що я там зустрічався з одним науковцем, бо тому що вони вміли читати і писати, і грамотні були на той час, в Швеції були більш такі, не так все просто було. І тут ніхто не звертає увагу, я впевнений, навіть самі шведи не звертають увагу на оці деталі, які, по суті, використовуються тільки маргінальними такими партіями. Всюди є маргінальні партії, чи ультраліві, чи ультраправі. Але в нас чому вони стають або партіями влади, або, перепрошую, партіями, на яких починає зважати навіть президент, називаємо так, президент миру, за якого проголосували 73%. Ну, але з іншого боку, задає то президента в новорічній промові звучала фраза, яка різниця, як називається вулиця, або під яким пам'ятником ви проводите. Це правда. Якщо там дорога заасфальтована, і так далі. Але, я от тут хотів з приводу історичної політики або політики пам'яті таку річ сказати. У мене були певні сподівання на нового директора інституту, пана Друбовича, що він буде лібералізувати всю цю історію, пов'язану з В'ятровичем. Тобто, що значить лібералізувати? Просто відмінить або буде ініціювати відміну дискримінаційних нюансів закону про декомунізацію, тому що у нас де-факто зараз в країні, де заборонена офіційна державна ідеологія, де-факто у нас одна із ідеологій, комуністичної ідеології, є заборонена. Ну, це суперечить Конституції України. Ну, тобто, розумієте? Тому що де-факто виходить, що закон про декомунізацію говорить, що одна з існуючих в світі ідеологій, а комуністичні ж партії є в Німеччині, у Швеції, зрештою, в Чехії. Ви мені нагадали, при всьому моєму негативно ставлення до пана Симоненка, до Петра Олексійовича Симоненка, який багато в чому дискредитував комуністичну ідеологію, але він має своїх цих прихильників, він має аргумент, коли я з ним зустрічаюся, пересікаюся, чи в парламентській асамблеї Ради Європи, чи в Бундестазі, у німців на засіданні Делінке, він реально правий, бо він каже, як це заборонили. І де-факто встановили, виходить, якусь державну ідеологію. Тому у мене були сподівання, що, скажімо так, новий директор інституту, інститут буде займатися якраз тим, що він буде лібералізувати всі ці речі. Тим паче, що я вже пригадав у цьому інтерв'ю президента, президент говорив, що я взагалі хочу лібералізувати все. От 4 роки за лібералізацію. Так добре. Давайте почнемо з цих дискримінаційних, антиконституційних речей. Але, на жаль, я поки не бачу з боку Інституту національної пам'яті спроб це робити. Тому що є якась ідея креативної декомунізації. Але, вибачте, знаєте, як можна оправдовувати закон, який є сам по собі несправедливий, і вважати, що якщо ми якось його креативно подамо, то це буде плюс для країни. Не буде плюс. У нас є телефонний дзвіночок, але я дуже вас прошу коротко. Хто ви, звідки ви і ваше запитання? Алло, добрий день. Добрий день. Добрий день. Доброго дня. Добрий день. Я вже в ефірі, да? Так, будь ласка, ви говоріть. Питання. Мене звуть Наталія. Я з поселок Верхньоторецька, зона бойових дій. У мене такий к вам вопрос і взагалі таке пожелання. От всі на словах люблять Донецьк, люблять людей донецьких. Ну, розумієте, за 6 років, які ми прожили в війні, для простих жителів, людей, нічого не зроблено. Нет у нас никаких льгот. Мы полностью платим все коммунальные услуги. Полностью все платим. Почему нас не являются участником боевых действий? Почему этот стаж, который вот 6 лет мы уже воюем? Алло, прервалась, зависла.
Пане Валерію, ну там вона і так порушила такі питання. Ну, да, хоча я настільки знаю, що якраз статус УБД, учасників бойових дій, то, по-моєму, мають скоро вже в цьому році, вже через кілька місяців буде 500 000. Ну, так, да, да, потрібна ревізія, до речі, цих всіх учасників. Бо дійсно, той, хто приймав присягу, той, хто дійсно там воїнський свій шлях пройшов, він не кичиться оцім корочко учасник бойових дій. Він поводиться чемно, ну, тому що є і... Парадокс диванної, так званої диванної сотні, що дійсно, диванний воїн всі. Більш такий яскравий, більш да, такий шумний. Представник, да, ветеран такий, да, це так. Відповідно до цього запитання, а може репліки пані, що нам дозвонилась, ну це ж проблема. І дійсно, тому що і створюється міністерство, щоб займалося проблемами людей, які так. Які там знаходяться. Ми повинні гарантувати їм трудове право і, до речі, пенсійне право. Повинні. Вони не повинні там їздити, відмічатись. Не повинні, тому що вони, це вже аксіома. Людина є пенсіонер, вона ну, м'яке повинна відбуватись до цього перетину цих кордонів. Щодо УБД, для них ну, це не та категорія. Дякую. Да, це не та категорія. Щоб... І на завершення у нас, так би мовити, є бантик, так, щоб був хоча б якийсь позитив. Він цього, сьогодні, цього, цей вечір у нас досить дивовижний. Отож, поїхали. В Україні на 10 років засудили китайського шпигуна. Той намагався отримати секретні розробки ракетно-космічної галузі. Про це повідомляє прес-центр СБУ. Слідство довело, що маючи ступінь доктора технічних наук, шпигун прикривався офіційною науково-технічною співпрацею між КНР, Китаєм і Україною. І під час відряджень китаєць намагався схилити до таємної співпраці кілька вітчизняних учених. Оперативники СБУ затримали шпигуна на гарячому під час спроби отримати секретні розробки. Я розумію, що ракетно-космічну галузь ми вже не відродимо, що це є практика постійна, бо Китай славиться своїм промисловим шпигунством. Да, але мені дивно, що нарешті почало працювати СБУ. Воно раніше шпигунів робило журналістів, там, з громадських лідерів. Скажу, ваша хвилина і ваша хвилина. Дивіться, інша річ. Ну, ця інформація дозволяє нам сказати про те, що у нас є наука. І у нас є наукові розробки, які цікавлять Китай, фабрику залишки. Світу. Фабрику світу. Погодьтесь, Китай – фабрика так. світу. Тобто, це друга економіка в світі. Ну, тобто, я думаю, що це показник того, що якщо буде змінено пріоритети політики, в тому числі науково-технічного розвитку, у нас є можливість почати робити конкурентну продукцію. Ви казали за другу економіку світу, по коронавірусу все поправить ваша хвилина. Не поправить. Я підтримую, що в такому недоброму я хотів би бачити щось позитивне. Якщо є шпигунство, якщо є технології, які користуються повагою, то і буде і промисловий шпіонаж, буде, до речі, і аналоги відбуватися. Ну, це об'єктивний процес будь-якої держави. І це корисно, коли у нас в державі є ще промисловий потенціал, який цікавить навіть Китай. Якби це не було нам дивно. Гаразд, перша година нашого ефіру добігла до кінця. Нагадаю, в цій годині разом зі мною в студії були політолог Олексій Якубін, та Валерій Бондик, народний депутат України 6-го, 5-го і 6-го скликання. Дякуємо вам за розмову. А за мить ми повернемося до ефіру і вже з новими гостями обговоримо нові теми. Тож дочекайтесь.